назвати чоловіка чоловіком, який б'є та принижує свою дружину. Чи то через страх, чи через велике кохання жінки мовчать. Мовчать і сподіваються, що це востаннє. Терпіти не треба. Та як діяти в таких ситуаціях, сьогодні нам розкаже юристка Юлія Лобчинська. Доброго дня, пані Юлія. Тож скажіть, що таке домашнє насильство? Якщо говорити коротко, то домашнє насильство – це дії одного члена сім'ї по відношенню до іншого, які порушують його громадські права та свободи людини, або ж які призводять до фізичного, психічного або морального страждання. Я знаю, що є форми домашнього насильства. Можете їх назвати? Так, дійсно, є форми домашнього насильства, їх всього 4. Це фізичне насильство, воно включає в себе штовхання, навіть щипання, нанесення більш серйозних тілесних ушкоджень, позбавлення волі, а також ненадання необхідної допомоги. Також існує форма як психологічне домашнє насильство, тобто це різного роду образи, погрози, приниження, надконтроль, тобто дії, які людину позбавляють впевненості в собі. Також існує економічна форма насильства, це позбавлення житла, їжі, одягу, коштів, навіть документів, також заборона або навпаки примушування до роботи або навчання. І остання форма – це сексуальне домашнє насильство, це будь-які діяння сексуального характеру без згоди особи або ж ті самі діяння у присутності дитини. Який закон України регулює ці питання? Ці питання стосовно домашнього насильства регулює закон України про запобігання та протидію домашнього насильства, який набрав чинності 7 січня ще 2018 року. Держава гарантує якийсь захист цим особам? Так, звісно, держава гарантує безоплатну соціальну допомогу, медичну, психологічну та правову допомогу. Також держава надає таким особам тимчасовий притулок. До речі, такі особи мають право на абсолютну конфіденційність інформації стосовно даної теми та вибір працівника, спеціаліста, з яким буде працювати за статтю, ну, за можливості. А чи може людина отримати таку ж допомогу, не звертаючись, наприклад, до поліції чи до суду? Звісно, ця допомога надається абсолютно незалежно від того, чи людина звернулася до поліції чи суду до цього, чи не зверталася. Чи існують якісь спеціальні заходи, які застосовують до кривдника? Так, до спеціальних заходів ми відносимо терміновий заборонний припис та обмежувальний припис. Перший, в свою чергу, зобов'язує залишити місце проживання або перебування постраждалої особи. Також кривднику заборонений вхід в місце проживання перебування особи та заборонене будь-яке листування або будь-який контакт з цією особою. Щодо обмежувального припису, тут особі кривднику забороняється перебувати у місці спільного проживання. Це обмежене спілкування з постраждалою дитиною, також заборона наближатися на певну відстань до місця роботи, місця проживання, місця навчання цієї особи, та повністю заборонено будь-яке спілкування вести, чи то листування, чи телефонні розмови, будь-що. Що може бути підставою для застосування термінового припису? Ну, в першу чергу, це ініціатива поліції або ж заява самої постраждалої особи. За невиконання припису кривдник несе якусь відповідальність? Так, звісно, кривдник дійсно понесе відповідальність за невиконання припису у вигляді штрафу. Це можуть бути громадські роботи або адміністративний арешт. Який термін дії припису? Такий вид припису діє до 10 діб. Що є підставою для застосування припису? Перш за все, це особиста заява постраждалої особи або її представника. Також цю заяву можуть скласти батьки, родичі або ж органи опіки і піклування. Хто приймає рішення про обмежувальний припис? Про застосування такого припису рішення приймає вже суд, а не поліція, так як в попередньому випадку. І рішення це приймається протягом 72 годин. Який тоді термін цього припису? До цього припису застосовується термін дії до 6 місяців, на відміну від попереднього, до якого застосовується до 10 днів. Куди можна звернутися для отримання допомоги? Перш за все, необхідно звернутися до поліції. Також можна звернутися на національну гарячу лінію із попередження домашнього насильства за номером 116-123. Отримати допомогу також можна і в центрі надання безоплатної вторинної правової допомоги. Адреси цих центрів можна знайти на сайті Координаційного центру правової допомоги.
Дізнатись контакти притулків можна у поліції, в центрах безоплатної правової допомоги, в центрах соціальних служб, мобільних бригад або ж за телефоном гарячої лінії. Добре, дякуємо вам. Ось, ви маєте основні ази та правила, як вдіяти в таких випадках. Не зволікайте, адже останній раз може бути для вас фатальним. Бережіть себе. До зустрічі!